Місто-герой Буча, яке пережило терор, досі напівзруйноване. Але деякі школи, дитсадки та інші установи там уже відновлюють. Про темпи відбудови розповість Роман Барашев. Пошкоджені фундаменти внаслідок постійних бомбардувань. Бачимо простріли. Я була в полоні. Власними очима я бачила, що відбувається в Бучі. Переживши те жахіття, ми стали сильнішими. Ми вижили, значить, ми повинні працювати. Наталія Півчук показує нам будівлю, де до війни був спортивний клуб. Діти займалися бойовими єдиноборствами, а потім сюди прийшли рашисти. Простріляні вікна, зруйнований майже дах. Ми розпочали ремонтні роботи. Гроші на відновлення зібрали тайванські благодійники за підтримки Міністерства закордонних справ острівної держави. Вже відновлена дахова покрівля будівлі, також демонтовано штукатурку на стінах. І зараз відбуваються підготовчі роботи щодо облаштування підлоги. Завозиться пісок і поверху буде відбуватися бетонування. Другий рік у Бучі працюють над усуненням наслідків вторгнення росіян. Не створювали якісь фонди, там не пропонували благодійникам або меценатам фінансувати, перераховувати кошти, а давали на вибір фактично той каталог руйнувань, який був оцінений, досліджений, і кожний фактично, хто вирішив приймати участь і допомогти Бучі у відбудові, мав можливість вибрати той чи інший об'єкт, як то садочок, школа, там чи житлово-комунальне господарство, чи приватний житловий будинок по мірі своїх фінансових можливостей. Понад 3,5 тисячі вщент зруйнованих чи частково пошкоджених будівель. Такий вигляд нині має бучанська громада. З 33 освітніх закладів тут вціліли тільки 9. Рашисти, вони жили в нашій школі. Ну, шкоди наробили багато. Техніки взагалі не лишилося, тому що там, де були ноутбуки, то, звичайно, там було покрадено, але в основному була техніка, яка і стаціонарна, то та була знищена. Тобто монітори розбиті, системники були повністю розкурочені. Ці кадри було знято у перші дні після визволення Бучі. Безлад на шкільному подвір'ї. Рашисти розмістили тут вогневу точку. Русский Иван не знает, что это такое. Русский Иван это берет и кидает в корзину вместо баскетбольного кольца. Трошки моторошно, що росіяни тут були. Ну, тут було все побите. Мені ще тато показував фотографії, він сюди на квартиру приїжджав. Там були ящики від снарядів, нас ось там в задньому дворі лежали. Австрійці надали кошти на відновлення даху, фіни подарували меблі та інтерактивні дошки. Французи – потужний пауербанк на випадок блекаутів. Американці допомогли побудувати укриття, завдяки чому всі 1500 ліцеїстів цього року сіли за парти. Ми зараз знаходимося на третьому поверсі, який був найбільше пошкоджений. Рашистами, само собою, він пошкоджений був, але і погодними умовами. Були змінені вікна, підвіконня, батареї, стіни повністю зроблені від цегли до такого ось стану, як сьогодні, нового і красивого. Фонд Олени Зеленської дуже багато допоміг, саме ноутбуки вчителям в період дистанційного навчання, вони нас дуже сильно виручили. Там, здається, було більше 70 ноутбуків. Наш заклад і знаходиться на цій вулиці Яблонській, 13. Саме на є, про яку дізнався весь світ, тому що під час окупації саме на нашій вулиці Яблонська рашисти чинили страшні дії. Багатьох наших працівників побивали чоловіків, також розстріляли нашого працівника по обслуговуванню приміщення. У закладі, який був пошкоджений під час ворожих обстрілів, уже повністю замінено дах, встановлені вікна та двері. Будівництвом опікуються португальці з міста Кашкай, побратима Бучі. У день нашого візиту в укритті школи-садочка знову відкривають пункт незламності, послугами якого торік скористалися сотні місцевих. То приходили заряджати телефони та все. Чай пили. У нас же ж великий генератор, сотка. От нього і садик працює,
і школа. Діти тут навіть спали. Вони вже звикли. Звичайно, краще б вони до цього не звикали, але такі реалії нашого часу. Міжнародна підтримка значно прискорює відновлювальні роботи, кажуть посадовці. Ремонти нині тривають і в об'єктах соціальної сфери, і в житлових будинках. Втім, Буча пережила справжнє пекло у перші тижні повномасштабного вторгнення Росії. Тут і досі багато споруд, які ще потребують і складних робіт, і великих грошей. Є, от, наприклад, загальноосвітня школа у Ворзелі, або дошкільний навчальний заклад, який був знищений. Це коштовний проєкт, більше 400 мільйонів гривень. І ми розуміємо, що за півроку, за рік його відбудувати неможливо. Бучанці не здаються, продовжують відновлювати своє місто. Ще й підтримують тих, кому в умовах війни допомога потрібна найбільше. Зокрема, приймають переселенців. Цього року до навчальних закладів Бучі пішло на 400 дітей більше, ніж за рік до Великої війни. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».